У центрі Чернівців замінюють стару фасадну підсвітку на будинку кораблі та базиліці Воздвиження Всечесного Христа Господнього. Працівники міськсвітла встановлюють нові світлодіодні прожектори, які економніші. Де ще планують у Чернівцях замінити освітлення і чи є серед запланованих локацій пам'ятки архітектури? 16 нових підсвіток на фасаді будинку кораблі та на Римо-католицькому костелі, що на вулиці Головній, встановлено. Прожектори були старими та не працювали. Коли встановлювали перші підсвітки на фасаді цих будівель, достеменно невідомо. Освітлення цих будинків – це кінець 19 століття, якщо брати. Якщо ми говоримо конкретно про цей будинок, то він був побудований, будинок «Корабель», в 1908 році. Тобто, відповідно, він уже був електрифікований на момент його будівництва. Освітлення туристичних об'єктів дає нам перше, ми про них говоримо. Так? Ну, тобто, це певний інфопривід, ми можемо вчергове про них згадати. І добре, навіть якщо вечірній час, може, люди будуть поспішати на потяг або будуть проїздом. І якщо вони побачать підсвіченими туристичні об'єкти, то це добре, тому що вони поставлять собі питання, що це, а може ми приїдемо ще до Чернівців. На вулиці Головній працівники міськсвітла ремонтують лінії електропередач та замінюють старі підсвітки на нові світлодіодні. Встановлюють економічні фонарі. Наприклад, замість 150-ватного ліхтаря, який це був, ставиться 30-ватний LED-ліхтар, який буде так само підсвічувати і робити цю будівлю привабливіше. Тобто різниця фактично в 150 і 30, 5 разів менше буде споживати електроенергії. Складність таких робіт в висоті і в тому, щоб акуратно і красиво поставити світильники, щоб не обсипалась штукатурка. Фасадні підсвітки замінили і на Римо-католицькому костелі, а на провулку Українському встановлюють нові вуличні ліхтарі. Крім цього, ми замінюємо голі дроти на новий кабель СІП. Ну, зробили вулицю провулок Український, зробили вулицю Панчука, зробили ще декілька вулиць в цьому мікрорайоні і потрошки-потрошки повністю міняємо цей мікрорайон. По насчет лінії по інтернет-провайдерів взагалі там проблематично, тому що вони постійно путаються з нашою лінією, замикання працює і ми постійно виїжджаємо на такі заявки почти через день. Працівники міськсвітла планують замінити освітлення на вулицях Франка, Університетській, площі Пресвятої Марії, Руській та Кобилянської. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Січ4.